Мелітополя Іван Федоров до нас долучається. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго дня. Отже, щодо цієї інформації, яку Олександр Старух оприлюднив, що це за люди, за ким полюють зараз окупанти, кого утримують за стінках, і ті люди, які поверталися, чи можливо є якийсь фідбек, вони розповідали, що там відбувається, як з ними поводяться, що від них хочуть? Чітко розуміємо, що одна з основних загроз, яка зараз є на тимчасово окупованих територіях, це, звичайно, безпекова ситуація. І сьогодні одна з головних зброй, які застосовують рашисти, це забирають наших людей в полон. Причому категорії абсолютно різні, вони змінювалися з 24 лютого. Спочатку це були активісти, які приймали участь в мітингах, атошники, а потім це були директори шкіл, які не хотіли співпрацювати з окупантами і так далі. Сьогодні в полон зачасту попадають здебільшого ті люди, в яких під час фільтрації обшуків знаходять хоч щось українське, наприклад, прапор український. Якщо знайдуть, то одразу цю людину можуть забрати в полон. Лише по місту Мелітополі сьогодні ми можемо говорити, що в полоні знаходиться 70 людей. Ці люди знаходяться в різних містах, але ще окрема риса ворога, вони не інформують про те, що дійсно, не підтверджують, що дійсно ця людина знаходиться в них в полоні, і з нею все добре чи не добре. І це одна з надскладних ситуацій, коли родичі, близькі, друзі не розуміють навіть, що сталося, де знаходиться людина і як вони можуть їй допомогти. Відсутність інформації, інформаційний вакуум – це одна з надскладних речей, з якими доводиться сторкатися під час полону рідних і близьких. Що стосується тих, хто вийшов з полону, і що в кожного своя історія, звичайно, але чітко зрозуміло, що людей там повністю ламають. Ламають фізично, ламають морально, застосовують тортури. 90% людей, які вийшли з полону, їх там фізично били і, звичайно, знущалися над ними. Тож це сьогодні одна з основних причин, чому люди не залишаються на тимчасово окупованій території. Так, зрозуміло. Так, знущаються над людьми, це ми вже помітили, таку поведінку, вона є характерною достатньо до окупантів. До речі, також про вчителів зазначається, що зараз працівників освіти дуже хочуть окупанти переманити на свій бік. Чому? І загалом от навчальний рік, чи він розпочався в якийсь спосіб на окупованих територіях? Чи їм вдалося завести ці програми, вчителів, якось батьків мовити дітей, привести до шкіл? Звичайно, освітній процес – це одна з найголовніших тем на початку вересня, в кінці серпня, і ми досить чітко відслідковували всю ситуацію. Тут треба розділити на дві частини. Перше, що відбувається безпосередньо на тимчасово окупованих територіях. В той час, коли наші організатори освіти відмовились співпрацювати з ворогом, в Мелітополі жоден директор школи, жоден директор дитячого садочку не погодились співпрацювати з ворогом. І тому сьогодні ми можемо говорити, що вчителі, організатори освіти – це герої сьогоднішнього часу. Лише менш ніж 10% погодились співпрацювати з ворогом, тому в них великі проблеми, вони не знають, як організовувати освітній процес в школах, але якщо детально подивитись на цю ситуацію, освітній процес їм і не цікавий, тому що вони в школах навмисно збирають дітей для того, щоб прикриватися нашими дітьми як живим щитом. Школи вони назвали сьогодні режимним об'єктом. Батьки майже не мають доступу до шкіл, зайти в школу. Діти здають мобільні телефони, гаджети і також цілий день не виходять на зв'язок. На перерви не можна виходити на вулицю також дітям. І, звичайно, це зомбування. Це промивання мозгів, тому що діти кожного ранку підіймають, їх примушують підіймати рашистський прапор та співати гімн Росії. Тож ми чітко розуміємо, що точно не про освітній процес. А з іншого боку, початок вересня і організація освітнього процесу нами, українською легітимною владою, це повноцінно організований дистанційний освітній процес. Сьогодні 14 тисяч наших учнів відвідують наші школи онлайн, здобувають освітній процес і, звичайно ж, наші вчителі приймають в цьому безпосередню участь. Сьогодні 60% вчителів виїхали з тимчасово окупованої території і продовжують вчити наших дітей за нашою українською програмою. А чи звертають також окупанти на це увагу, можливо, якось тиск на батьків здійснюють якийсь, чи відслідковують, хто в такий спосіб займається? Так, дякую за запитання. Воно дійсно актуальне, тому що тут є також дві сторони медалі. З одного боку, рашисти кажуть всім, що якщо хочете, то навчайтеся публічно, вони кажуть, за українською програмою, але на своїх невеликих конференціях та зборах кажуть, якщо хтось буде навчатися за українською програмою, то одразу батьків будуть штрафувати та лишати їх батьківських прав. Тож сьогодні табу на тимчасово окупованій території навчатися за українською програмою. Тому ми спонукаємо всіх, і батьків, і дітей, якщо є така можливість, то виїжджати з тимчасово окупованої території. Ну так, забули їх спитати, за якими програмами кому навчатися. Пане Іване, до речі, як минула ніч? Є повідомлення про те, що була просто знеструмлена частина Великої області, Мелітополь в тому числі. З якої причини, що там сталося, чи є якась інформація? Наразі уточнюється інформація. Є дві версії. Перша – аварійне відключення у зв'язку з руйнуваннями лінії електропередачі. А інше – те, що намагаються також в голову посадити рашисти для наших мешканців. Це причина відключення – те, що вони переключили місто Мелітополь на живлення з Криму. Технічно це було ще зовсім недавно неможливо. І в це ми також не віримо, але зараз ця інформація уточнюється. Але я хочу зазначити, що це вже друге відключення повністю електроенергії на тимчасово окупованій частині Запорізької області за останній тиждень. Перший раз це було 4 години, другий раз це було майже 5 годин, і по районам почали включати світло. Ми чітко розуміємо, що, звичайно, на тимчасово окупованих територіях одразу є паніка, тому що як тільки відключається світло, одразу ж відключається і вода, і мобільний зв'язок, і інтернет, всі блага цивілізації, можна так сказати. Тож сьогодні це проблема номер один – відсутність безпеки, відсутність всіх комунальних сервісів і так далі. І ми очікуємо чергову хвилю на виїзд з тимчасово окупованої території. До речі, чи може вони в такий спосіб якось переміщення техніки можуть приховувати? Там взагалі є зараз якісь от такі рухи особового складу, ворожої техніки через місто? Вони можуть хотіти приховувати що завгодно, але приховати не вдасться, тому що більш ніж 90% нашого населення, яке залишилось на тимчасово окупованій території, вони чекають на Україну і допомагають всім нашим спецслужбам. Тому приховати нічого не вдасться, навіть виключивши світло та заплющивши очі. Ми на своїй місцевості краще володіємо ситуацією. Але з іншого боку, слід зазначити, що вчора пройшла ще одна така надзвичайна ситуація, коли в Васильівці вони заборонили пропускати гуманітарні вантажі. Прошу акцентувати на цьому увагу. Останні 6 місяців кожного дня наші волонтери, ризикуючи життям, доправляли до наших лікарень, доправляли до наших закладів соціального захисту медикаменти, засоби першої необхідності. Кожного дня декілька машин їхало до Мелітополя з цим. Наприклад, з іншого боку, рашисти за останні 6 місяців не поставили жодної коробки медикаментів до наших лікарень. Тому сьогодні надскладна ситуація буде з хронічними хворими, з тими, хто потребує діалізу, з тими, хто потребує інсулін, тому що рашисти цього не поставляють. І вчора заборонили нам з території Запоріжжя відправляти це до мелітопольських лікарень. Тож це ніяк інакше, як геноцид, назвати не можна. І це дійсно буде нагальна проблема найближчі дні. Угу. Так, загалом гуманітарна ситуація, чи є у людей можливість поїхати? І як там виживають зараз фактично люди в умовах окупації? Виїхати досить складно, тому що є лише 2 пункти пропуску. Перший – це через Крим можна виїхати, і другий – це через Васильівку. На жаль, обидва шляхи, вони досить складні. Перш за все, ті люди, які хочуть виїхати в Крим, вони мають пройти фільтрацію так звану, і вони проходять через клітку, яка є на Чонгорі, і в цій клітці вони можуть просидіти до 8 годин, щось там. Рашисти перевіряють. В Васильівці не менш складна ситуація, тому що в черзі можна стояти і 3, і 4, і 5 діб просто ночувати на узбіччі. Тож сьогодні поїхати з території досить складно, але цей шлях надскладний. Після цього шляху люди, потрапляючи на територію України, вони вдихають вільним воздухом і, звичайно, відчувають себе значно захищеніше і значно вільніше. Так, ну думаю, що незабаром настануть ті часи, коли і у своєму місті вони теж зможуть так зробити. Зокрема, ми бачимо, що працюють над цим наші військові. По складах, по командних пунктах наносяться удари. Ми бачимо ці повідомлення інформаційні. Чи зараз є ось така якась зведена інформація, скільки було вражено ось таких об'єктів, і яких збитків ворогу, можливо, завдали вони? Який настрій окупантів зараз? Ми чітко можемо сказати, що лише за останні декілька днів було знищено дві військові бази. Одна, яка знаходиться за межами міста Мелітополя в 10 кілометрах, і там було скупчення військової техніки рашистів. Навіть тренувальний такий невеликий полігон був їхній, і він був пошкоджений. І друга військова база, яку вони вкотре намагалися розмістити на нашому військовому аеродромі. І після вибухів на цій військовій базі, от швидше наші мешканці бачили зруйнований, знищений вертольот, гвинтокрили, які вивозили звідти автівками. Тож складно сказати, скільки всього одиниць техніки та скільки всього рашистів було знищено там, але точно ця робота ведеться, і за це ми дякуємо нашим Збройним силам, нашим силам супротиву, і, звичайно, ми віримо в нашу перемогу. Пане Іване, може, важливо, є якийсь фідбек від тих, хто залишається у місті, як окупанти себе от останніми днями поводять, як у них настрій, як у них там взагалі вони себе відчувають на чужій землі? Захоплення. Звичайно, останній місяць вони відчувають себе досить некомфортно, тому що кожного дня наші сили супротиву, наші збройні сили передають їм привіт і нагадуючи про те, що вони знаходяться не на своїй землі і вони непрохані гості в нас. Тож сьогодні вони чітко, навіть ходячи по своїй квартирі та по своїм підвалам, в яких вони живуть, про які нам також добре відомо, тож навіть там вони остерігаються за кожним кутом про вибухи та свою смерть. Тому зовсім некомфортно їм зараз у нас в гостях. Так, чекаємо, що може все ж таки вже з доброї волі вони зроблять, і чекаємо на звільнення міста Мелітополь. Пане Іване, вам дякую за те, що знайшли час до нас долучитися. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами був на зв'язку.